слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Це свята мить, коли двоє людей, які раніше були одне одному чужими, стають раптом під владу такого таємничого потягу, що відтепер їх не зможе розділити ні простір, ні час. Коли юнак бачить у дівчині той ідеал чистоти й принадності, про який так довго мріяв, а дівчина відчуває до юнака невимовну любов і радість, те, до чого прагнуло її серце, вони обоє тепер впевнені, що знайшли справжнє щастя на довгі роки назавжди. Згадайте слова Творця. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Але от стихають урочисті хвилини вінчання. Життя вступає в свої права, і, на жаль, воно не завжди схоже на мрію. Дім вимагає більшого, ніж мрії про повітряні замки, і надія здійснюється не тільки через урочисті обіцянки. Що допомагає утримати незаплямованою, неопоганеною, одностайною, невимовну радість дня одруження? Що підтримує вогонь любові у двох серцях і після медового місяця? На жаль, ці ніжні, прекрасні відносини, встановлені Богом, часом настільки перекручуються, що зводять на нівець велич любу, заснованого Творцем. Священний союз найчастіше перетворюється на просту угоду. Багато подружніх пар у розпачі намагаються вести боротьбу за порятунок своїх родин. Деякі навіть не приховують замішання, дивуючись, чому не збулися їхні кращі надії. Розлучення стає усе більш розповсюдженим явищем. Бог ніколи не мав на увазі, щоб ці святі відносини так низько цінувалися і так легко руйнувалися. Чи можна якось вирішити цю проблему, що досягла таких загрозливих масштабів у всьому світі? Напевно, що так. Принаймні, будь-яка подружня пара, яка щиро бажає осягти принципи щасливого і довговічного шлюбу, може зробити це, тому що Бог, який заснував сім'ю, дасть пораду, як створити її. Можна тільки дивуватися тому, наскільки сильно впливає шлюб на подальшу долю душі. А ви тільки підходили одне одному, говоримо ми. Відповідали б одне одному розумом, душею і тілом. Хто насміліться стверджувати, що шлюб не стосується повною мірою усіх цих сфер життя? Погодьтеся, що людина, з якою ви одружуєтеся, є щось більше, ніж тіло, яке потрібно одягати і годувати. Адже крім цього існує ще й духовна сфера. Настане день, коли ми станемо перед суддею усієї землі, день, про який неодноразово і переконливо описується у Святому Писанні – тоді кожен дасть звіт перед Богом. Не забуваймо, що у сімейному союзі ми беремо на себе відповідальність ще й за іншу людину, яка погоджується з нами жити у шлюбі, а також за наших дітей. Щастя родини будується на любові. Ці слова вимовляються так часто. Але що вони насправді означають? Любов – це почуття глибокої прихильності, сердечної поваги до того, кого хочеш, щоб був поруч. Це безкорислива повага, повага, яка особливо властива людям у перші дні знайомства. Це повна довіра другові. Це скоріше визнання достоїнств, аніж критика недоліків. У Святому Писанні любові дається наступна характеристика. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить.
Таємниця довговічного шлюбу доступна нашому розумінню. Але чому буває так, що протягом дня ми знаходимо добрі слова для інших, а варто переступити поріг власного дому, ми забуваємо їх? Чи не правда? Таке трапляється. Будьте ж уважними в цьому питанні. Адже ви любите свою сім'ю. Отож, постарайтеся, щоб ваші домашні знали про це. Хтось запримітив, що іноді християни подібні білизні, випраній, але не відпрасовані. На жаль, таке нерідко буває. Хоча в ідеалі цього не повинно бути. Коли Христос пробуває у нашому домі, це найкраще місце для всіх, хто перебуває там. І тоді уважність та ввічливість стають нормою життя. Кілька років тому одна пара збиралася відзначити золоте весілля. Місцева газета відрядила свого репортера, щоб узяти у них інтерв'ю. Двері відчинив хазяїн. «Поділіться вашим рецептом довговічного щасливого шлюбу», – попросив репортер. «Добре, я відповім вам», – повільно проговорив літній чоловік. «Я виріс сиротою і змушений був з дитинства виконувати важку роботу, щоб мати одяг та їжу. Поки я не став дорослим, у мене зовсім не було часу навіть глянути на дівчину. Моя дружина була першою дівчиною, з якою я почав зустрічатися. Коли справа дійшла до пропозиції одружитися, я не на жарт злякався. Це ж така відповідальність. Але після весілля її батько відвів мене у бік і вручив невеликий пакетик. Тут усе, що тобі необхідно знати, сказав він. І от, що там було. Він сунув руку в кишеню, виняв великий годинник, що звисав на ланцюжку, відкрив кришку і подав репортерові. Посередині кришки був напис «Скажи своїй дружині що-небудь приємне». Він бачив його щоразу, коли хотів довідатися, котра година. Занадто просто, чи не так? Але чи не в цьому криється застава благополуччя? Проста істина. Велике щастя складається з маленьких дрібниць. Також вірним є й те, що недооцінка дріб'язків у любові призведе до душевної болі, яку важко згоїти. Не завжди сім'я розпадається внаслідок сімейної драми, потрясінь, зради або сварок. Причиною цього можуть бути непорозуміння та роздратованість, які повільно накопичуються, а згодом перетворюються на відчуженість, поки нарешті одне з подружжя не скаже «Я більше так не можу». Отже, відносини складаються з малих речей. Навіть дрібні, нез'ясовані образи залишають у душі неприємний слід. Щоб запобігти цьому, Біблія пропонує таке правило. Не лягайте спати, поки всі розбіжності не будуть улагоджені. Цей принцип висловлений у 4 розділі послання апостола Павла до Ефесян. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві. Тому що навіть якщо наступного дня й відбудеться примирення, неприємні відчуття залишаться ще надовго. Погодьтеся, що потаємні образи залишають слід у ваших відносинах. Пройде 5-10 років, і зненацька одне з подружжя почне сумніватися. Чи не є мій шлюб помилкою? Залишиться неприємне почуття і від самої цієї думки, і від нерозуміння того, чому вона виникла. Коли з'являються непорозуміння і накаляється атмосфера, є слова, які особливо важко вимовити, але їх потрібно говорити. «Я люблю тебе». А іноді потрібно додати ще 3 слова, які даються ще сутужніше. «Я був неправий» або «Я була неправа». Буває, що без цих 3 слів серцева рана не може загоїтися. Не дивно тому, що Яків писав. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Ми твердо переконані, що страх, гнів, образа і прикрість не тільки руйнують відносини, але й отруюють організм людини. Переживання, пов'язані з розлученням, можуть призвести навіть до серйозного захворювання. Тіло не створене для випробування ненавистю. Розум, душа і тіло призначені для щастя і любові.
Ще однією небезпекою подружніх відносин є намагання удосконалити дружину чи чоловіка. І поки ми домагаємося цієї мети, фактично лишаємо себе щастя. Але якби ми спочатку намагалися зробити одне одного щасливими, як легко можна було б досягти і другої мети? Стосовно цього Біблія зауважує: серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Книга Приповістей, 17 розділ. Яким безпросвітним не здавалося б подальше подружнє життя, якими безуспішними не були ваші зусилля примирити охололі серця, пам'ятаймо, розлучення – не найкращий вихід, тому що розлучення наносить глибоку рану не тільки власному життю, але й завдає трагічного удару дітям. Розлучення не може зцілити. Жодне юридичне чи фінансове вирішення цього питання, яким би простим воно не здавалося, не може вилікувати. Тільки безкорислива любов та сила, що виходять від Христа, принесуть зцілення. Якщо ви не бачите позитивних змін, не залишайтеся в такому стані. Коли людина жадає отримати зцілення від Всемогутнього, коли просить у нього життєдайної, зміцнювальної сили, тоді може бути впевнений, що усвідомлення чистоти та самопожертви Спасителя досягне глибини його душі, очистить її і зробить добрішою. Що б ви дали за таке очищення? Яка переміна сталася б у вашій родині? І що то за радість була би для тих, кого ви любите? Ви обіцяли їм усе найкраще. Тож нехай допоможе вам Небесний Отець виконати усі ваші обіцянки. Не чекай, коли зів'януть квіти, подаруй їх друзям своїм. Час летить, його не зупинити, тож нести до стане ніч, бо пройде весна, скільки ти не клич, непомітно так згаснуть почуття, і мов короткий сон твій промине життя. Сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36, Голос Надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.nadia.in.ua. Божих вам благословень! Не чекай, коли життя складеться, і відчуєш подих весни. Сьогодні тільки серце б'ється, і сьогодні жити почни. Бо мене цей день і не стане ніч, бо пройде весна, скільки ти не клич, непомітно так засну почуття. Ти відкриєш новий світ, новий світ.